Директори департаментів міськради на чолі з міським головою Черкас провели спільну прес-конференцію. На ній висловили свою позицію щодо висновку Держаудитслужби. Перевірка фінансово-господарської діяльності Черкаської міської ради тривала 65 робочих днів, замість визначених 30. Ревізори заявили, що знайшли порушень на понад 800 мільйонів гривень. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко відразу заявляє про необ'єктивність цієї перевірки. Пояснює на прикладі профтехучилищ. Фактично, коли держава передала нам ПТУ, пам'ятаєте, да, коли це було? Фактично, передавши нам ПТУ з початку календарного року, не навчального, а календарного року, вона повинна нам була забезпечити в тому числі освітню субвенцію на цих дітей, які є жителями Черкаської області і жителями інших областей. Мер додає, нелогічним вважає і закиди аудиторів про збір коштів за місця паркування в Черкасах. На думку перевіряльників, міський бюджет недоотримав понад 53 мільйони гривень. Місто Київ, який отримує від парковок 35,7 мільйона гривень і має населення 2 мільйони 967 тисяч чоловік. Уявляєте, місто Львів, який отримує 13 мільйонів від парковки, місто Одеса, значить, які фактично перевищують наше місто в десятки разів. І ми, місто Черкаси, повинні були отримати від паркування 53,1 мільйон гривень, коли Київ отримав тільки 35. Чи не найбільше претензій у перевіряльників до Черкасиводоканалу? Його директор каже, працює керівником уже понад 20 років. Утім, такі результати перевірки – вперше. Підприємство працює повністю відкрито в правовому полі, і на підприємстві ми одні з перших в Україні забезпечили систему внутрішнього контролю, як економічного, так і технічного. Ну, ця перевірка, звичайно, нас якби насторожила і викликала здивування в тому, що перевіряючі абсолютно не брали до уваги наші пояснення, от це було, тут прозвучало слово на думку перевіряючих, всі ті зауваження, пропозиції і порушення, які вони прописали, а їх більше там, ніж 35 питань, це всі ці зауваження, це на думку перевіряючих. Підтримує думку колег і перший заступник начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. У перевіряльників і до нього претензії. Андрій Хижняк каже, свого часу спільно з міською радою ухвалили програму пожежної і техногенної безпеки на 2015-2021 роки. Аби ліпше дбати про захист містян, завдяки придбаному відтоді обладнанню, місту вдалося впоратися з усіма надзвичайними ситуаціями, каже посадовець. На жаль, наша держава забезпечує всього на 40% від потреби нас. Тому кожен придбана річ, кожен придбаний засіб, який ми купили, завдячуючи підтримці знову ж виконавчого комітету і міської ради, депутатського корпусу, це річ, яка нам була конче необхідна з 2015 року. Свою правоту владці Черкас готові відстоювати в суді, оскаржуючи результати перевірки Держаудитслужби.